Гостей, давайте представимо їх. Ще чекаємо на одного, але зараз вже двоє в студії. Це Борислав Береза, народний депутат, позафракційний. Пане Бориславе, наше вітання. Також Юрій Дерев'янко, народний депутат Верховної Ради, також позафракційний. Чому так відреагували? Ну, тому що прям сміхом, посмішкою, чи це вам просто веселість? Тому так, що веселяє. І пане Юрій, і я, ми працюємо саме в тому комітеті, який запускав це. І ми дуже непогано пам'ятаємо, як ну, це було. Ну, зі скрипом було це все. Я вибачаюсь, от фраза «було», а що, все закінчилось? Ви знаєте, то працюють, перевіряють. Дуже погано працює. Більше того, ви ж пам'ятаєте, як заповнювали всі декларації, і дуже погано працював сервер, і зараз також так же працює. І я впевнений, що якщо не виправити цю ситуацію, то в наступному році ми побачимо ті ж самі граблі, на які знову ми всі побігаємо. Це, пане Бориславе, уточніть, які саме? Бо граблів було дуже багато. О, коли люди не могли уточніть. Зайти на сервер, коли люди не могли заповнити ага, взагалі. Ви маєте на увазі збивали... технічні несправності, так, але технічні нюанси. Але це вже другий рок поспіль. Mm-hmm. І ми бачимо це. Пане Юрію, ну ви теж в цьому комітеті, який да, займався запуском електронного декларування, а комітет не винен тому, що відбувається? Хоч знаєте, частково? Можливо, комітет, чогось не вистачає законодавства? Комітет, навпаки, доклав максимум зусиль, щоб запустити систему. Хочу нагадати, що минулого року велика кількість разів було і спроб перенесення запуску цієї системи. І система саме тому погано працює, тому що вона запущена не тому, що влада хотіла її запустити. Чи президент, чи навіть прем'єр на той час. Ні. А тому, що громадськість і наші члени комітету, зокрема, вимагали, щоб було запущено, і воно запущено. Але цей весь саботаж, який ми зараз спостерігаємо протягом року, якраз свідчить про те, що ніхто не зацікавлений в тому, щоб ця інституція і ця система ефективно працювали. Чому? Тому що наслідки ефективної роботи цієї системи електронного декларування, перевірки, це мали би бути кримінальні справи, мали би бути подання в Верховну Раду і багато-багато інших неприємних речей, які стосуються і персонально топ-чиновників, і стосуються в тому числі політичних партій. Натомість ми бачимо, що ніяких особливих досягнень за цей рік і з різних причин. І начебто з причини тієї, що сира програма, з причини тієї, що там керівництво абсолютно неадекватне і некомпетентне, і інші причини, ми бачимо, що немає... ніякої ефективної роботи цієї системи. Саме тому, що вона всупереч волі влади, президента, зокрема, запускалася. А ви згадали... Ще є дуже цікава річ, колега мене підтримує, то що в нас один член керівництва НАЗК подав відставку, але його не прийняли і не відмовили йому. Це пан Рябошапка, нагадаємо. А ще один взагалі не обраний. У нас, розумієте, якщо ми кажемо про САП чи НАБУ, то ми розуміємо, хто керівник того органу. Uh-huh. А тут колегіальне керівництво, і ми бачимо, що його немає, і вони не можуть домовитись один з одним. Тому цей орган не працює, пане Бориславе, як повинен. Пане, пропозиція Павла Петренка, очільника Мін'юсту, щоб, власне, змінити оцей підхід, щоб це був не колегіальний орган. Але якось ця пропозиція, вона якось зніяковіла. Ні, ми можемо пояснити суть пропозиції. Так, там не було. Суть не, пропози... не все так просто, як вам здається. Абсолютно. Суть нагадайте. Пропозиції полягала в тому, що реагуючи на те, що нічого не працює, Встановити ще більш жорсткіший контроль за цією інституцією. Ще більш жорсткіший. Тобто, говорячи про те, що так дійсно не працює, давайте всіх перезавантажимо, але приймемо такий закон і такий законопроект уряд подав, щоб тепер всі ці незалежні люди, члени комісії повністю залежали від уряду. Ну як може бути перевірка декларації уряду чи фракції, ті, які формують уряд об'єктивно, якщо ці люди суцільно повністю залежать від уряду? Тому, звісно, що така ініціатива не знайшла ніякої підтримки. От, і ми мали альтернативні законопроекти нашими колегами. Я, зокрема, був співавтором, який не пройшов. І Віктор Чумак, і інші наші колеги з комітету, можливо, навіть пройшла, не пам'ятаю. Yeah. От, які просто навіть не розглядався. Чому? Тому що не цікаво. Тобто не цікаво створити ту тверду інституцію незалежну, тому що ми бачимо, як НАБУ працює сьогодні, як незалежна більш-менш інституція, і скільки вона проблем створює сьогодні діючій владі. Тому ще мати ще одну таку, та краще, напевно, з їхньої точки зору, нехай буде так, як зараз є, нехай всіх оцих, знаєте, таких поганих дохлищ, як там кажуть серед людей собак, будемо вішати вже на дискредитованих цих членів НАЗК, але хай так все і висить.
Пане Борислава, там ще була одна точка зору, зараз буквально далі підемо. Радецький, мені здається, член один теж з НАЗК, да? Хто є, Руслан Радецький. Він говорив, що має бути ну, колегіально залишатися, але що ми між собою. Хтось там пару місяців очолює, як Корчак, да? Потім я, потім ще інший член, потім так далі, так далі, далі. Щоб кожен з цих заступників, власне, якийсь період були очільниками НАЗК. Ну, це теж якась, да? Ну, фактично, да. Ну, знаєте, так. Щоб це виправило нібито ситуацію. Як там у тої прислів'ї, сім'ї няньок дитя без глазу? Тут те ж саме, тому ні, неможливо. Повинен бути голова, і саме зараз, ви бачите, 2-2, і вони не можуть досягнути взагалі нічого. Потрібен п'ятий член НАЗК, і цей орган повинен працювати. Ну, дивіться, орган все ж таки працює, і, як заявив заступник керівника першого відділу департаменту фінансового контролю НАЗК Аркадій Сисенко, що от скоро будуть перевіряти декларацію голови держави Петра Порошенка. Ось до вашої уваги, про що він розповів. Наскільки мені відомо, декларація президента буде розглядатися на одному з найближчих засідань. Наскільки мені відомо, уповноважена особа, по-перше, робила запити до відповідних країн, а по-друге, за результатами перевірки ви зможете дізнатися вже однозначно, коли буде ці результати перевірки. Вони будуть як висвітлені на сайті, і так і будуть розглянуті на відкритому засіданні, і тоді зможете побачити. Я як заступник керівника першого відділу жодного не відчував. Жодного тиску, декларації будемо перевіряти. І неважливо, хто міністр чи президент України. Ви знаєте, ви звернули увагу взагалі на статус особи, яка від імені НАЗК це все коментує. Члени НАЗК – це приблизно те саме, що члени Центральної виборчої комісії. Тобто це особи з незалежним абсолютно мали би бути по закону статусом і все інше. В даному випадку це коментує якийсь там перший заступник якогось там відділу. Ну, заступник керівника першого відділу так, департаменту заступником керівника першого відділу, НАЗК. Навіть не керівник департаменту. Так, чекайте. Навіть член... Пане Юрію, у вас претензія до його посади чи до чого? Я зараз поясню, що я маю на увазі. Я маю на увазі те, що сьогодні наскільки уже дискредитували цих так званих незалежних членів НАЗК, які сьогодні двоє відчайдушно блокують будь-які рішення. Це Корчак і інший там пан, значить, який прислуговує сьогодні Банкові, що сьогодні навіть нема кому виходити коментувати. І тому висувають на коментарі от такі якихось там перших заступників якогось там чергового відділу, які говорять, пане те, що Юрію, вони будуть, завтра сама що вони пані, будуть перевіряти. Пані Корчак сама тому, завтра на брифінгу озвучить вже інформацію. Прекрасно. Тому ми говоримо, і ми це говорили в засіданні, під час засідання Верховної Ради і з трибуни Верховної Ради, що якщо немає здатності, чи здібності, чи спроможності організувати роботу цього органу, то таке керівництво має піти у відставку добровільно. Є різні моделі керування і управління колективним Є різні моделі. Я тут просто хочу дещо, ну, так, таким легким опонентом добути пану Бориславу, тому що, наприклад, є європейські колективні органи, інституції, де є ротація, де є керівник органу, який, наприклад, там Європейського парламенту, різних там підгруп, різних секцій, і там відбувається ротація постійно, тому що кожен достойний член координувати роботу своїх інших членів. Угу. Насправді, можливо, і немає сенсу лишати цю ідею, ну, якби, змісту, щоб були ті дійсно члени, які мають знання, розуміння, уяву, що вони роблять, і могли взяти на себе відповідальність. От. Тому є і будь-які різні варіанти реального перезапуску НАЗК. Але дуже важливо одне, що ці всі люди точно не можуть залежати ні від прем'єр-міністра, точно не можуть залежати ні від президента, ні від будь-якої іншої гілки влади. Вони мають бути максимально законом захищені з точки зору їхньої незалежності. І в такий спосіб, щоб потім не можна було за те, що вони, наприклад, у декларації президента чи будь-якого іншого чиновника знайдуть якісь порушення, за це намагатися їх там будь-чим карати. Якихось там насилати їм шоу, там обшуки, ще якісь які дурниці робити. Тому що ці особи мають дійсно виконувати функціональні важливі речі, які стосуються викриття корупції, викриття знаходження і викриття фактів. А сьогодні вони всі залякані, вони сьогодні не знають, що вони буде завтра, не знають, які там кримінальні справи по ним уже висять. Чи так, жодного тиску Аркадій Сисенко не відчув. Можна поясню? Будь ласка. Дивіться, ми хочемо отримати ефективний орган, а зараз у нас є ефектний. Є дуже звучні заяви, ми чуємо їх, є дуже амбітні плани,
але немає фактів, немає досягнень. Ми ж не бачимо. Більше того, коли ми кажемо, а скільки зараз декларацій вже перевірено? Там 30-40, щось таке. Давайте я скажу, те, що сьогодні, власне, так, озвучував саме, власне, ось пана Аркадія Сисемко. Що він сказав такого? Що на даний момент НАЗК перевірило 39 декларацій, тобто чиновників. В них знайдено всього 4 порушення, які стосуються сум, що перевищують 250 подано, прожиткових то... мінімум. Так, ну, тобто... Я хочу пояснити. А, і 15 декларацій міністрів вже перевірено зараз, з 3 з них не знайдено жодної помилки. В 3. Я хочу пояснити. Дивіться, а що для нас важливо? Перевірка дуже повільна чи ретельна, та яка виявляє дійсно факти корупції, які є, ми всі знаємо про це. Вважаю, що друге. Зараз ми бачимо, що 39 декларацій. Я знаю, що є така канцелярська сотня, всі її знають. Це люди, які співпрацюють з антикорупціонерами. Вони перевірили декілька тисяч за рік. Я вибачаюсь, якщо, ну, аматори перевіряють, але дійсно перевіряють і знаходять декілька тисяч, а НАЗК 39 перевірила, хто більше ефективний? Хто більше ефективний в державі? Ефект не більше НАЗК, бо це офіційний орган. Тому я що хочу сказати? Що нам дійсно потрібне перезавантаження. Це раз. По-друге, ми повинні зрозуміти, що якщо ми хочемо щось отримати, то на чолі цього органу повинна стати людина, яка, по-перше, незалежна, по-друге, вона фахівець, і, по-третє, вона буде орієнтована на те, щоб підтвердити свій імідж. Що це людина, яка розуміє, що вона не хоче потеряти свою гідність. Тому хто в найближчому часі очолить НАЗК, я не знаю. А пані Наталя є такою людиною? Наталя Кричак, яка зараз очолює? Вже ні. Розумієте? Тобто вже ні, але так, це людина, яка сидить. Якщо людина приходить і в неї немає ніякої історії, вона чиста перед... Вона приходить... Вона може стати ким завгодно. Вона може зганьбити себе, але вона може зайти в історію як людина, яка зробила щось. Пане Корчак вже не стане. Тому що є досвід, є негатив і є деякі факти, які, ну, знаєте, як зараз кажуть, вони її вже замарали. Це не корупція, ні, але це не ефективність. Це головне, по чому ми повинні оцінювати того чи іншого чиновника. Ефективний він чи ефектний? Вона ефектна, але не ефективна. Угу. Знаєте, якщо ми говоримо про перевірки, то, вдумайтесь, більше як 100 тисяч двічі чиновників VIP, тобто найважливіших чиновників в країні, здали декларації, 39 перевірено. Але чи може НАЗК ефективно перевірити декларації, коли доступ до електронних реєстрів всіх воно до цього часу немає? Коли у звіті офіційному уряду Гройсмана, у офіційному їхньому звіті написано, що досягненням є те, що запустили електронне декларування, і 9 реєстрів є доступ електронний з 21-го. Ви чудово розумієте, що таке перевіряти вручну, що таке писати там тисячі звернень і чекати по місяцю. Ну, когось це не зупиняє. Тому це говорить про те, що немає бажання забезпечити технічні всі, забрати ті всі перешкоди, які б давали можливість в електронному доступі отримати всі необхідні дані для автоматичної перевірки. І потім дійсно ці всі розбіжності чи речі, де знайдені помилки або тим більше якісь злочини, передавати вже в інші органи. Але ця робота має бути поставлена правильно. Чому це уряд не робить? Дві секунди. До нас залучається Олексій Гончаренко. Тому що немає бажання. Олексій Гончаренко від блоку Петра Порошенка. Так, трошки з запізненням. Ну що, пане Олексій, ми говоримо завтра... Вже настає річниця, да, свято для НАЗК, як запущене електронне декларування. Сайт запрацював у півночі. І говоримо про певні результати, про перевірку декларації президента, на якій от один з працівників НАЗК, держслужбовець, анонсував, що найближчим часом, власне, декларація президента буде розглянута. І, можливо, ми щось почуємо. А ось з вашої точки зору, пане Олексій, ми тут говоримо, що, ну, все-таки це не ефективний орган, як сказав пан Борислав, а ефектний НАЗК. А з вашої точки зору, ефективність НАЗК, яка вона на сьогоднішній день? Мене абсолютно не задовольняє ефективність НАЗК. Я думаю, так, як і всіх і громадян України, бо ми всі очікували, що це буде не просто якась об'ява. Всім об'явили, що в них є мощі, ятагани, кінжали, шуби розові і так далі, і так далі. А після цього ніхто нічого не перевіряє, і виходить, що вона що це об'являли? Просто щоб люди якось собі подивились на все це і взялись за голову. Тому мене вона не задовольняє, ефективність НАЗК.
Питань надзвичайно багато. Ви кажете, рік тому він запрацював сайт, запрацював. Ну, запустили, значить. Да, це так. Дуже гучно сказано. Я пам'ятаю всі ці муки по тому, щоб цей сайт працював, щоб подати свою декларацію, подати відомості. І все це відбувалося спочатку і далі продовжувалось. Але, незважаючи на все це, хочу підкреслити, що Україна перша з країн колишнього Радянського Союзу. Мені здається, що навіть в Прибалтиці немає такої жорсткої системи електронного декларування, як вона є сьогодні в Україні. Навіть не в усіх європейських країнах діє така жорстка система, яка вимагає все декларувати, показувати. І це є головне. Тобто НАЗК зміниться, прізвища там будуть змінюватись. Пройде 1-2 роки, ніхто і не згадає, хто був там на початку, працював в НАЗК і неефективно виконував свою роботу. Але система, вона вже нікуди не дінеться. Це є досягнення українського суспільства, в першу чергу, і України як держави, що ми сьогодні маємо таку систему. І вона поступово дасть свій результат. Просто ми всі хотіли б, щоб це відбулося швидше, звичайно, але ну, швидко не виходить. Але сама система є, можна відслідковувати майновий стан всіх посадовців до рівня, вибачте, головного лікаря там центральної районної лікарні. І такого в Україні навіть уявити собі не можна було 4 роки тому. Пане Олексію, а чому ж тоді з понад мільйона поданих декларацій до цього часу перевірили лише 39? Тобто можна, але не роблять. Чому так відбувається? Насправді перевіряють, я так розумію, більше. Ми маємо вже на підставі електронних декларацій, ми маємо подання Верховну Раду щодо зняття депутатської недоторканності. Тобто перевірку виконує не тільки НАЗК, але це зробила і Державна фіскальна служба по запитах Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура вже по кількох народних депутатах подала. Бобов вже доплатив державний бюджет. Мені здається, більше ніж 30 мільйонів гривень. Воно одна ця доплата вже виправдала існування всієї системи. Ну і так далі. Тому я вважаю, що перевірка, звичайно, ми хотіли б, щоб вона була більш об'ємною, не просто більш, mm-hmm. да, а щоб мова йшла не про 39, а про 39 тисяч, як мінімум, перевірених декларацій. Але тут дуже важливо, що рукописи не горять. Тобто сьогодні перевірили 39, але буде завтра, буде післязавтра. І вже ніхто не зможе сказати, що я не знав, що я не подавав, мені бабуся подарувала, і, чи як там Лозовий розповідає, що йому дідусь з Москви щось передав потягом йому майна там на мільйони гривень. І так далі. Тобто це вже є, воно зафіксовано, і кожна людина рано чи пізно відповість на те, звідки, як воно взялося. І це є тим великим плюсом, на який ми всі чекали. Пане Бориславе, а цього достатньо, що, от, наприклад, як депутат Бобов, не знаю, від відродження, от він дійсно, його там були певні факти, да? Він сплатив ці кошти 30 мільйонів в казну держави, і все, скажімо так. Цього достатньо в розрізі того, що, власне, відбувається, і тих декларацій, які дійсно змогли побачити кожен українець, ну і зараз може навіть побачити. Розумієте, те, що побачили українці, одних здивувало, інших шокувало, але важливо не те, скільки повернув Бобу до держави. Важливо те, що корупція, вона це пов'язана на гроші. Вона це гроші. Тому чим більше грошей зможемо повернути до бюджету, тим більш ефективна працює установа. Бобов один. Але ще є більше мільйона тих, хто є. І коли ми дивимося, якісь депутати, коли показують свої статки, це одне. Але коли ми бачимо, як якийсь маленький керівник на державному кордоні показує там мільйонні статки, автопарк, який ну такий лакшері класу, і будівля одна краще іншої, то це велике здивування. Якщо це маленький прикордонник, то скільки ж тоді може показати його керівник? Так, його керівництво. Тому я вважаю, що тут на одному не треба зупинятися. Більше того, саме боротьбою з корупцією, саме поверненням грошей до держави і повинні займатися ці органи. Розумієте? І коли ми кажемо, що вони зараз перевірили 39, а волонтери перевірили декілька тисяч, то це каже про одне, що, мабуть, не ті люди займаються тою справою. Або не тим платимо гроші з державного бюджету. Я хочу ще одне сказати. Треба казати про те, що НАЗК, якщо ми пам'ятаємо, це гроші були дані не виключно державою. Це гроші, які дали наші донори з Європи, наші партнери, саме для того, щоб була боротьба з корупцією. Тому казати, що виключно гроші йдуть з держави, ні.
Це дійсно гроші як донорів, як USAID, інших фондів, гранти. Пане Борислав, і до премії ми також маємо ставитись. Що? І до премії, які самі собі виписують. А це дуже велика цікавість. Якщо мої колеги підтвердять, він пам'ятає, як я запитував пані Корчик, за що саме вона виписала собі премію? Так. І як вона це пояснює? Вона сказала, що вона переробляла. Ну, я розумію, що я з нею погоджуюсь, тому що якщо б вона не переробляла, то перевірили б на 39-38. Угу. Тому максимум була. Бачимо, що дуже-дуже потужно відпрацювали, тому 39. А взагалі, ну, вони собі нараховують таку зарплатню, такі премії. Я не можу це пояснити. Угу. Пане Юрію, є за що нараховувати зарплатню і премії членам НАЗК, які відповідають за перевірку? Ну, десятки, сотні тисяч гривень, які отримують сьогодні на заказу. Ну, дивіться, 30 мільйонів повернули, вже окупили свою роботу. Але це зробила ГПУ. Це не вони повернули. Ні, ну, все рівно, за результатом. Ви не розумієте, це ГПУ. Жодного відношення на ЗК немає. Дивіться, давайте ми мухи окремо, котлети окремо. Значить, ті кошти, які були повернуті, це були повернуті тільки завдяки тому, що система запрацювала. Завдяки тому, що є задокументовані факти, до яких може звертатися будь-який правоохоронний орган, такий як Генеральна прокуратура, НАБУ і такі інші, які можуть по цим фактам робити розслідування. І по одному з таких фактів 30 мільйонів повернулося. Але це ж не НАЗК в результаті перевірки виявило і передало в цей правоохоронний орган. НАЗК жодної справи такої не може сьогодні показати, що от вони знайшли, виявили, передали і є позитивний результат. Тобто це означає що? Це означає повний саботаж. Коли ми маємо державних службовців, дуже високооплачуваних, ну, в принципі, це було правильно з точки зору їхньої незалежності, щоб вони не ходили там і не думали, де їм гроші десь заробити в якомусь іншому місці. Але коли ми бачимо таку кричущу неефективність роботи таких чиновників, то навіть з точки зору такого, знаєте, європейського підходу, коли бачать, що роботу валять, ними не справляються, не мали піти відставку. От, тому, чому вони так роблять? Я не думаю, що там є люди, які не дбають чи не хотіли би думати про своє якесь майбутнє. Швидше за все, це ті люди, які сьогодні мають таке завдання. Завдання сьогодні саботувати систему. Від кого завдання? Завдання, я вам скажу дуже просто, дуже конкретно. Я дуже прекрасно пам'ятаю, коли створилися два антикорупційних ключових закони. Це НАБУ і НАЗК. Це ще було в минулому скликанні під тиском Європейської комісії, Європейського Союзу. І тоді... Коли ці закони були прийняті, то вже після революції вони фактично формувалися. І була негласна домовленість така, що БПП буде намагатися сформувати під себе НАБУ, а Народний фронт – НАЗК. От. І вони так думали, БПП думали, що НАБУ – це буде підконтрольний орган їм, але бачимо, що насправді і дуже добре, що поки що цього не відбулося. От. А НАЗК… Ну, так сталося, що Корчак – це була особа, яка йшла за квотою, власне, Народного фронту. От, в той самий час там, від президента також є там заступник і все інше. Тому, коли мова йшла про можливість перенесення, коли мова йшла про бажання навіть затягувати старт, ми чудово розуміли, і вони нам навіть неформально говорили про те, що в них є сигнали з адміністрації президента зробити такі-такі речі, тобто затягнути на 3 місяці, ще на 3 місяці. Тому для того, щоб... Ми сьогодні розуміли, чому ці люди, які начебто мали би мати всі можливості сьогодні продемонструвати себе як крутими фахівцями, як хорошими спеціалістами, отримати величезну довіру і повагу від суспільства, так себе негідно ведуть. Мабуть, тому що вони отримують інші якісь бонуси від тих, від тих людей, які сьогодні при владі, які тут їх сьогодні делегували і поставили. Пане Олексію, ви як представник БПП в даному випадку? Ну, як БПП ніяк не контролює НАБУ, мені здається, це ви зрозуміли про що, і пане Олексію, я зрозумію, не НАБУ, а як вам сигнали з адміністрації президента? Я зараз про це, ви розумієте, про що я сказала, так. Я можу ще раз повторити свою думку, що НАЗК сьогодні працює абсолютно неефективно, ми маємо змінити і персоналі, а можливо і систему, бо колективний орган, можливо, це не найкраща ідея про колективний орган. Це якби, наприклад, в НАБУ не було директора, а був там якийсь колективний орган з 5 людей, де має бути кворум 3, один десь весь час би знаходився, одного не змогли дообрати, то в нас НАБУ було б в такому ж стані, якому сьогодні знаходиться НАЗК. Тому, можливо, тут є законодавчі системні помилки, які були з самого початку закладені, їх ми можемо виправити. Але це жодним чином, ще раз хочу сказати, не знецінює саму систему, яка є, і яка рано чи пізно дасть свій результат. Той вже Бобов, про якого ми сьогодні кілька разів згадували, це лише перша ластівка, повірте мені. Буде ще таких Бобових і повернень дуже багато. Так починається. Завжди починається важкувато, особливо в Україні. Але початок є, система є. Склад НАЗК, я думаю, буде змінений. Можливо, і система роботи НАЗК буде змінена. Я не є в профільному комітеті.
У нас є профільний комітет по боротьбі з корупцією. Він має відповідні, там, можливо, підготувати зміни, внести їх. Це справа моїх колег, бо я там опікуюся іншими речами. Але ще раз хочу сказати, щоб в нас не було ось це все погано. Система абсолютно унікальна для України, для пострадянського простору і навіть на рівні європейському, і мало де є аналогів. Тому ми маємо за це триматись і ми маємо, щоб ця система дала дійсно серйозний результат, який вона може дати. Пане Бориславе, що ви хотіли сказати? Я можу сказати, що в Україні є три структурних інституції, які повинні боротися з корупцією. Це САП, НАЗК та НАБУ. Хочу нагадати, що САП з'явився завдяки змінам закону про прокуратуру. НАБУ з'явився завдяки окремо закону про НАБУ, а НАЗК з'явилась саме ще за часів Азарова. Це ще азаровський закон. Це ще тоді зробляли, бо тоді загравали з Європою. Пам'ятаєте, що дуже хотіли, щоб отримати безвіз. Такі були забавки. І тоді дуже великі зусилля доклав пан Чумак для того, щоб з'явилися взагалі цей закон і інші люди. Але що я хочу сказати, саме тоді вже були закладені ці міни, які зараз працюють. Розумієте, це лебідь, рак та щука. Вони працюють по-різному. Треба дійсно робити зміни до закону. Це по-перше. Але так, як і зараз спрацює парламент, це дуже велике запитання, чи взагалі він способний чи ні провести будь-які зміни в цьому закону. Це по-перше. По-друге, я хочу, щоб всі зрозуміли, що НАЗК дійсно може працювати. Але коли ми спілкуємось з нашими колегами в Європі, вони взагалі дуже здивовані. Вони кажуть, навіщо вам окремий орган, коли це департамент ДФС. Це дійсно департамент ДФС. Чому не працює? Тоді ми пояснюємо, що ДФС ще більше корумпована. І якщо ми інтегруємо цю систему, структуру в цю систему, це взагалі нічого не дасть. Отож, що я можу сказати? Треба очищати всю систему. Якщо будемо очищати по 39 декларації, і взагалі, якщо там деякі органи, як ГПУ, будуть знаходити і приводити Бобова, а НАЗК нічого не буде знаходити, ну, нічого не отримаємо. Треба більш ефективно працювати. Для цього потрібні і зміни в самому НАЗК, і, саме головне, потрібна більш ефективна взаємодія всіх правоохоронних органів. І ГПУ, і САП, і НАБУ, один з одним. І ДФС, те, що казав Юрій, про те, що пане немає, Бориславе, немає доступу один до іншого. У нас тоді реєстр. Був Руслан Радецький, він казав про те, що робота над тим, аби отримати доступ до різних реєстрів, так, аби система працювала ефективно, йде не те, що вкрай складно, а дуже повільно. Як ми розуміємо, не всі у відповідних державних відомствах чи міністерствах йдуть, так знаєте, назустріч. Ось НАЗК в тому, аби відкрити цей доступ, і вони могли перевіряти все, що завгодно. Так, треба було спочатку дати доступ, а потім відкривати НАЗК. Запускати. Ну, я взагалі, знаєте, у нас дуже цікава історія. Ми розробили автомобіль, а зараз бачимо, а ще й двигун треба робити. Ну, тобто, в нас дуже є непогана така картинка, але вона без двигуна. А що робити? Та ще й з кермувальниками проблеми, пане Юрій. Знаєте, законом чітко передбачено, що НАЗК має прямий, безперешкодний, безкоштовний доступ до всіх інформаційних державних реєстрів, які є. Для того, щоб це сталося, відповідні міністри, в сфері управління яких знаходиться та чи інша система, повинні забезпечити виконання цього закону. Це означає, що швидкість розгляду різних звернень щодо перевірки і швидкість самих перевірок буде значно краще. Це перше. І друге. Ви чудово розумієте, що не може НАЗК зробити перевірку неякісно і когось публічно звинуватити в тому, що є якісь проблеми, тому що це буде Може. Ну, звісно, що не може. Це не може такого бути, тому що людина подасть суд, виграє цей суд і таке інше. Тому для того, щоб робити цю перевірку якісно, без прямого доступу до інформаційних ресурсів державних, вони пишуть руками звернення, запити, які це час. По 20-30 днів він відписують, відписки пишуть, ще якісь неточності. Тому це повний саботаж. Це називається повний саботаж, коли одні державні органи блокують роботу іншого державного органу, не виконуючи закон. У мене виникає питання, хто має відповісти за цей саботаж? Чому унікальна система? Покажіть посмішку пана Борислава. Чому унікальна система, яку ми, власне, запровадили, чому унікальна система не працює? Чому державні органи блокують один одного? Відповідь дуже проста. Тому що, якщо вони ефективно запрацює, можуть бути шеренги, цілі величезні шеренги тих людей, які, виявляється, зловживають або мають якісь проблеми. А це вже буде бити автоматично
по тих політичних елітах, які сформували власне цих чиновників, які призначили їх на посаду, до яких вони мають політичне відношення, тих партій чи фракцій, чи щось інше. Ось моє пояснення, чому сьогодні відбувається цей саботаж. Тому що невигідно зараз, коли так складна ситуація, мати ще один такий подразник у вигляді НАЗК, який буде продукувати і продукувати факти оцих корупційних дій, викривання різних незаконного збагачення, яке запрацювала ця стаття тільки 14-го року, а до того несплату податків і все інше. Ось чому. Оце дуже просте пояснення. Пане Олексію, Гавел колись, чеський реформатор, говорив, що краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Так от, що робити з цим саботажем зараз? Помилки зрозуміло, дійсно, добре, що система взагалі стартувала. А що, як робити з цим саботажем? Що можна зробити? Що можуть зробити з вересня депутати? Ви скоро повертаєтеся, до речі, до роботи. Що могли зробити депутати? Депутати могли в липні місяці зняти депутатську недоторканність з тих наших колег, щодо даних електронного декларування, яких виникли питання, і де ГПУ без будь-якого НАЗК сама провела всю необхідну роботу, виявила порушення з точки зору ГПУ, передала нам Верховну Раду подання на зняття недоторканності. А і що? І результат який? Там по цих двох, мені здається, там було два подання саме по несплаті податків. Нічого не відбулося, голосів не набралося. І хто в нас там не голосував? Наші головні борці з корупцією, там радикальна партія і інші. Тобто зрозуміло, що тут ми маємо просто робити висновки, і це вже питання політичне до виборців, як вони це оцінюють. От все. Ну, пане Олексію, я вам трошки про інше зрозуміло. Зараз ви перейшли на фракції. От з керівництвом, яке зараз от пан Дерев'янко каже, що там саботаж і так далі. З керівництвом НАЗК, що треба робити з цим колегіальним органом? Самі вони відставку не підуть, ми це розуміємо, так? Що Верховна Рада, що може зробити, скажімо, з керівництвом НАЗК? Яким вирішити це питання, яким чином? Я думаю, що Верховна Рада сьогодні повинна законодавчо вирішувати це питання і змінювати закон щодо НАЗК, а далі робити ротацію всіх тих членів, які є сьогодні в НАЗК, без будь-яких винятків, бо до всіх до них є питання, я б сказав, дуже великі питання щодо їхньої ефективності. Ось і все. А яких змін потребує закон, власне, в рамках якого і працює Національне агентство з протидії корупції? Знаєте, я не хочу бути в ролі, що я коментую будь-яку тему і є фахівцем з будь-якої теми. Я не є юрист, я не є адвокат, я не є розробник закону про НАЗК. Я працюю в парламентському комітеті з питань місцевого самоврядування. Якщо у вас є питання по децентралізації, можу вам розкласти все від початку до кінця. Але що стосується закону про НАЗК, я не можу вам сказати, які мають бути правки, але я, як народний депутат, готовий проголосувати будь-які логічні правки до цього закону, для того, щоб НАЗК запрацювала. Бо мені набридло дивитись і чути це вже НАЗК, НАЗК, НАЗК. Ніхто не знає навіть, що це означає до кінця, але зрозуміло тільки ЗК. Так ось оце ЗК мені вже набридло. Я хочу, щоб воно працювало нормально. Я хочу, щоб вона мені, як народному депутату, не треба було пояснювати, чому якісь люди, які отримують зарплату в 10 разів більшу, ніж я, як народний депутат, чому вони не працюють. Я ось і все. Тому треба внести зміни, треба змінити персоналі і рухатись далі. Однак ще раз хочу сказати, що при всьому цьому, для мене що є дуже важливим, щоб ми при цьому не втратили головне дитину. А дитина в нас це система електронного декларування, яка є правильна, позитивна, це крок вперед. Це надзвичайно. Я вважаю, що в перспективі там 10 років в Україні відбулось не так вже багато, їх і не може відбутись дуже багато змін. Але є абсолютно принципові речі: децентралізація, об'єднання територіальних громад, електронне декларування в тому числі. Це одне з, наприклад, напевно, 5 найголовніших речей, які змінені в країні, які неодмінно дадуть результат. Це системні речі, які безумовно дадуть результат, але на це треба час. І я, звичайно, хочу, щоб цього часу якнайменше пішло на розкачку, і щоб ми якнайшвидше отримали пане Юрію, Бориславе, а враховано в тих законопроектах, про яких ми на початку говорили, власне, де ви є співавторами, оці всі факти, про які зараз сказав Дивіться, це враховано, значить... Ну, тобто бути голосувати, да? Значить, якщо це буде авторство Дерев'янка... Але повинні зайти ці законопроекти в сесійну залу. Так, я розумію. Ці законопроекти не ставляться в порядок денний. Я маю на увазі не законопроект урядовий, де вони хочуть взяти контроль над цією інституцією, а законопроект альтернативний, члени нашого комітету, якраз фахового, де ми передбачаємо, що нам треба, перезавантажуючи НАЗК, забезпечити дуже важливу одну умову. Це максимальну незалежність і можливість бути, обрати цих людей не через квоти так званих владних різних інституцій. Тобто там за квотою президента, чи уряду, чи ще якимось. Хочу ще звернути вашу увагу, що п'ятий член НАЗК, п'ятий член НАЗК, до цього часу не обраний взагалі.
І не був ніколи обраний. І ніколи не був обраний. Виникає питання. Так, виникає питання. Чому п'ятий член НАЗК, де в них постійно 2 на 2 діляться голоси і немає, ну, це більшості. Це крута система. Чому п'ятого члена уряд до цього часу не обрав? Тому що всю процедуру обрання забезпечує уряд по закону. Тому рік прийшов. Ну, як таке може бути? Відповідь дуже очевидна і проста. Тому що немає бажання, щоб це працювало. Ну, давайте далі прийдемо до реформи, не тільки в плані антикорупційної якоїсь певної політики, а, власне, про формування нової державної служби. Ось що з цього приводу заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. До вашої уваги. Державна служба, ми маємо новий закон, ми маємо абсолютно публічні конкурси, які вже в дії. Ми зараз розпочали реформу 10 міністерств, майже половина уряду. А також секретаріату уряду, і зараз маємо намір залучити майже 1000 нових кадрів в роботі уряду. Ну, ось 1000 нових кадрів мають бути безпосередньо пов'язані, власне, з реформами, які будуть проводитись в Україні. І ось була до цього інформація, як заявив голова Національного агентства з питань державної служби Костянтин Ващенко, заробітна плата 1000 нових реформаторів у міністерствах, яких планується залучити на державну службу, становитиме від 50 тисяч гривень. Власне, ось цих людей нові цінні кадри будуть залучати, будуть давати їм високі зарплати, і маємо сподівання, що ці люди допоможуть реформам, які так очікуються в нашій державі. Як так, пане Бориславе? Як недавно написав на своєму фейсбуці Макс Нефьодов, треба 1000 людей, яким будуть платити не виключно зарплатню, яка повинна бути в Україні, що будуть оплачувати гроші, які надає Європа саме для цього, але черг я не бачу. Більше того, дійсно, в нас є кадровий голод. Це дуже велика проблема. І ця проблема також є і в НАБУ, і в САП, і в інших структурах, таке є. Але розумієте, коли ми кажемо про те, що будуть знайдені нові тисячі людей, ну, в мене дуже великі сумніви про це. І деякі кількість знайдуть, тому що велика кількість людей не хочуть йти у органи, тому що вони себе дискредитували. Це по-перше. Тут вже не гроші. Гроші непогані, люди можуть йти. Але вони кажуть, я отримую такі ж самі гроші в приватному секторі. Навіщо мені йти працювати на державу, кожного разу бути під лупою, кожного разу бути під тиском, кожного разу не розуміти, за що я віддаю своє життя, коли кажуть, держчиновник, це хто? Це вор. Завжди. Депутат – вор, міністр – вор, людина, яка працює в міністерстві – всі вори. В нас зараз дискредитована держслужба, і ми повинні повертати повагу до неї. Як це зробити – це інше питання. Але, дійсно, є дуже великий запит на кадри. Але як їх наповняти поки що – це не рішено. Пане Бориславе, ви чекаєте, приватний сектор, на вашу думку, він, ну, скажімо так, частіше, ніж державна служба з заділом на подальші реформи? Ви пам'ятаєте когось-небудь, кого там ганьбили за те, що він працює в тій компанії чи іншій? Ні. Ще раз кажу. Комусь кажуть, ти працюєш в інвестфонді, ганьба тобі. Ні, такого немає. Але якщо людина каже, я там працюю... Ти там сидиш в директораті, так, в якомусь все, там, міністерстві, то все. Якщо... Ну так. Тобто ця публічність, на вашу думку, вона є, власне, цією пересторогою. Це вже, розумієте, не тільки це. Ні, ще кажу. По-перше, ті, хто хоче йти, вони не завжди відповідають стандартам, які зараз потрібні Україні, це по-перше. А ті, хто потрібні, вони не дуже хочуть йти. Пане, ви знаєте, я хочу... Можливо, сказати таку думку не дуже зараз, яку хтось може підтримати, але я думаю, що, на превеликий жаль, цей крок уже запізно зроблений зараз. Дискредитація у нас не урядових посад, чи не посад чиновників, а дискредитація сьогодні нас того курсу і тих, власне, керівників, які будуть визначати, що цим чиновникам треба робити. І тут високий розмір заробітної плати не є критерієм для того, щоб хороші люди пішли. До прикладу, ми бачили величезний конкурс, який був проводився на «Укрзалізницю», де Войцех Бачун виграв цей конкурс, там якісь мільйони гривень він заробляв офіційної заробітної плати. От. І коли він зрозумів, що він потрапив у абсолютно таку корупційну бочку, засолену таким соленим махровим розсолом і так далі, і по тих правилах не почав грати, його просто коректно в кінці кінців попросили за згодою сторін піти геть з тої історії. Тому коли ми говоримо про те, що ми зараз так, це добре, я вважаю, що державним службовцям треба платити гідну високу заробітну плату. Але коли ми бачимо на цьому фоні, коли згортаються антикорупційні реформи, коли згортаються інші реформи, коли практично тільки йде імітація і багато
про них говорять, але нічого насправді не відбувається, а корупція цвіте дуже навколо таким буйним світом, то будь-яка людина, яка навіть буде отримувати високу заробітну плату, коли вона зіткнеться з цим, в неї буде два варіанти: або піти геть звідти, або почати грати по тих правилах. І так, ті люди, які сьогодні ну дійсно отримують таку зарплату і мають можливість дислошуватись на роботу інше, вони не будуть себе пов'язувати з такими перспективами, тому що для кожного честь, гідність, для кожного, знаєте, своя репутація є значно вищим, чим просто в тому брати участь. І тут не питання навіть в розмірі заробітної плати. Для того, щоб це спрацювало, треба поміняти цей політичний клас. Треба поміняти цих клептократів, які сьогодні власне ну імітують ці реформи. І насправді їх не роблять. А олігархат зміцнюється, схеми працюють, всі абсолютно потоки грошові концентруються у олігархів, ніякої конкуренції немає, монополії зміцнюються. Послухайте, де тут реформи? Покажіть мені хоча б одну реформу. Пане Олексій, де реформи? Знаєте, коли виступає влада, вона завжди каже, йдуть реформи, виступає опозиція, завжди каже, нічого не йде, все зрада і так далі. Давайте дивитись на об'єктивні речі. Об'єктивні речі, наприклад, у нас є всесвітні рейтинги. Є рейтинг Doing Business, наприклад. Uh-huh. Так? І цей рейтинг, Україна в ньому була десь там 135-140 2012-2013 рік. Сьогодні вона біля сотого місця. Звичайно, ми хочемо бути на першому місці, а не на сотому. І не на 135-му, і не на 140-му. Uh-huh. Але соте – це краще, ніж 140-ве? Краще. Це є об'єктивна річ, об'єктивно, бо там, панок, ті, хто... 81-й, 80-й, десь так. Так, тим більше. Бачите, я ще й так дуже обережно сказав. Можливо, я останній цифру не бачив. Я сказав песимістично. Краще з 81-й, ніж 135-й. Набагато краще. Чи зробила держава великий крок вперед? Ось в цьому пункті зробила. Хто це визнає? Влада, БПП, опозиція? Да ні, це визнають люди, які жодним чином не пов'язані з українською політикою. Це світовий рейтинг, ще раз повторюсь. Експерти кажуть, дають свої висновки. Це є результат? Це є результат. Можу вам навести дуже багато інших речей, про ту ж децентралізацію, про яку я вже казав, про об'єднання громад, про ту ж боротьбу з корупцією. Нагадайте мені, будь ласка, коли було таке, що ми отримували стільки подань щодо народних депутатів? Так, ми хочемо рухатись далі. Ми хочемо, щоб вже були і терміни конкретні ув'язнення. Ми хочемо судових рішень. Але, вибачте, в моїй рідній Одесі кажуть, по-дерибасовськи гуляють постепенно. Не все відбувається відразу. Ще вчора ніхто не міг собі уявити подання на членів коаліції народних депутатів щодо зняття з них недоторканності. Сьогодні це відбувається. Чи в нас є сьогодні незалежний антикорупційний орган? Так, ніхто не може сказати, що НАБУ від когось залежить. Чи Генеральна прокуратура сьогодні дає результат? Мільярди гривень повертає. Коли таке було, що Генеральна прокуратура повертає державному бюджет мільярди гривень, тисячі гектарів землі, власність? Ніколи такого не було. Тому коли ми сьогодні кажемо, чи є результат, чи нема, звичайно, коли нас дивляться глядачі, і на це і розраховані всі наші ось опозиціонери, кажуть, нічого нема, бо люди все це відчувають і оцінюють тільки через одне, через стан власної кишені. І ми це розуміємо, що людям сьогодні дуже важко. Але якщо ми подивимось на конкретні факти, ми можемо сказати безліч фактів, де Україна зробила величезний крок вперед. Якщо ми не будемо цього визнавати, то ми оцей комплекс меншовартості, що у нас завжди все погано, ми нічого не вміємо, нічого не можемо, державу розбудувати не можемо і так далі. Я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що в нас є результати. Я впевнений, що вони поступово дадуть результат і для кишені людини. І тоді вже буде зовсім інша розмова. Я можу сказати, що дійсно є деякі зміни, але якщо дивитися на ці рейтинги, то саме в цьому році був оприлюднений рейтинг, згідно якого Україна впала ще нижче в рейтингі корупції. Вище це інший рейтинг, шановні глядачі. Так, але вище нас знаходиться Білорусія, вище нас знаходиться Замбія, нижче знаходиться Танзанія. Нам є ще куди падати, але саме в рейтингі боротьби з корупцією в нас досягнень поки немає. В нас є дуже гучні заяви, в нас є дуже велика кількість яких рухів, але немає саме досягнень. Розумієте, боротьба з корупцією – це не коли є які гучні заяви, а коли люди бачать, що, по-перше, корупціонерів садять, а по-друге, вони бачать, що чиновники перестають красти. І це перше пов'язане з іншим. Тому що якщо людина знає, що якщо за кожний злочин йде покарання, ну тоді вона буде розуміти, що вона це робити не треба. Тому, коли ми кажемо про рейтинги, так, але треба враховувати всі рейтинги, а не якісь виключно одні. Одна репліка. А мільярди гривень повернути в державний бюджет?
під час боротьби з корупцією. Це є результат? Це результат? Мільярди гривень повернутих в державний бюджет. Це результат? Які саме? Мільярди Януковича? Януковича, не тільки Януковича, антимонопольний комітет разом з ГПУ гроші повернуті з табачних цих монополістів. Угу. Там мова йде про сотні мільйонів гривень. 30 мільйонів Бобова, які також складають. Тобто все це складається в мільярди. Пан Борислав каже, що це не корупція. Це не корупція, це порушення антимонопольного законодавства. Ні, це корупція 100%. Це вони знайшли таким шляхом від держави, що називається, вони повертають державі гроші. Ніхто ж не визнає, я корупціонер. Пане Олексій, дивіться, я ж не кажу, розповідаю вам про те, як робити децентралізацію. Я вам кажу ще раз, це не корупція, це по-перше. Це порушення закону, я згоден з вами, але це не корупційна дія. Це по-перше. По-друге, ми можемо казати про порушення того чи іншого українського законодавства. Угу. Корупція – це коли люди, які мають владу, використовують її для свого збагачення. Якщо ви мені покажете зараз, яких чиновників першого рангу, там категорії А, дійсно затримали на корупції і засудили, то я з вами погоджуюсь. Все. Я сам чекаю на ці судові вироки. Ось ми дали згоду на те, щоб переслідували в тому числі наших колег. Я чекаю на судові вироки. А коли ми говоримо, давайте, пане Юрію, пане, є буквально свіжа інформація, там декілька хвилин тому Національне антикорупційне бюро так на своїй сторінці повідомило, що НАБУ розслідує понад 100 кримінальних проваджень щодо корупції на державних підприємствах. Зараз глядачі можуть ознайомитися з цією інформацією від Національного антикорупційного бюро. Ну що, ми маємо розслідування триває у 371 провадженні, так, 102 провадження, яких фігурують державні підприємства, і справи передані до суду, так? За 78 провадженнями. Оце цікаво. Є результат. І є конкретний ще приклад. Одеський нафтоперероблений завод. Це об'єкт вартістю сотні мільйонів. Сьогодні він державою націоналізований, забраний в Курченка. Я просто 2 роки життя на це поклав, писав ці запити безкінечно, по Генпрокуратурі ходив, добивався. Сьогодні є результат. Генеральна прокуратура, дякувати Генеральному прокурору, довела справу до кінця. Є вже судові рішення щодо націоналізації Одеського нафтопереробного заводу. Це конкретний результат. Конкретний результат. Доведений до кінця. Не якийсь проміжковий. Доведений до кінця. Значить, коли ми говоримо про антимонопольне законодавство, про порушення, це є порушення конкуренції на ринку, де певні суб'єкти господарювання між собою домовляються про завищені ціни і інші спільні дії. Тому це абсолютно ніякого відношення до корупції немає. До боротьби з корупцією немає. Це перше. Друге. Те, що говорить НАБУ стосовно державних підприємств, дуже хочеться, щоб ці всі провадження, які зараз розслідуються, були доведені до кінця. Але НАБУ ще про інше говорить. Про те, що сьогодні ті всі судові подання, які зроблені в суд, вони судами не розглядаються, затягуються. І сьогодні відсутність антикорупційного суду суттєво блокує завершення оцієї незалежної вертикалі, яку ми почали створювати. Це про що казав Артем Ситник? Це казав Артем Ситник, це неодноразово говоримо. Ми взагалі просимо постійно практично, щоб на всіх погоджувальних радах, щоб закон про антикорупційний суд, він ставився в порядок денний і голосувався. Тому що нам дуже важливо набрати в антикорупційний суд, який передбачений, до речі, Конституцією, набрати за певною іншою, кращою процедурою, чим до цього часу всі наші органи обирались, незалежних суддів, які би розглядали ці антикорупційні справи. Але натомість ми бачимо зовсім іншу концепцію, яку сьогодні пропонує нам влада, президент, зокрема, створити певну палату при Верховному суді, де в нас мається там уже сьогодні майже 150 суддів, от-от стануть суддями, з яких 80% суддів старих, а 30% суддів не змогли пояснити, звідки в них майно. Те, що колеги говорять, взагалі не змогли пояснити, звідки в них активи, майно і все інше. Тому от бачите, яка різниця між тим, щоб реально запустити механізм, який чомусь вже 9 місяців не працює, 8 місяців, тому що з нового року Конституція набрала чинності, навіть раніше, і за 8 місяців Верховна Рада і, відповідно, президент, тобто більшість, не спромоглися навіть розглянути цей законопроект. От. А в той самий час бачимо іншу історію, що є зараз все величезне бажання передати це певні, створити певні палаті, і щоб ті самі судді, які раніше з відомих причин потрапляли у вищі спеціалізовані суди і в апеляційні суди, щоб зараз ставали антикорупційними судами. Пане Олексію. Я хотів, знаєте, мені дуже подобається ця історія про антимонопольний комітет, і щоб бачити, це не корупція. Тобто роками був монополізований ринок цигарок в країні, роками. І державні органи, які мали за цим слідкувати, не слідкували за цим.
І це безумовно, жодної корупції тут нема. Тільки гроші ці сплатили. Тільки гроші ці сплатили, тільки після того, як генеральна прокуратура, скільки було сплачено? Як генеральна прокуратура відкрила кримінальні справи, провадження відкрила щодо конкретного монополіста і щодо тих дій, які вони мали разом з чиновниками. Пане Олексій, хто повинен наглядати? Пане Олексій, хто повинен наглядати за цим? Антимонопольний комітет? Так він цим виправив свою помилку. Ви розумієте, це не корупція, це порушення антимонопольного законодавства. Так, тільки все це відбулося, виправлення помилки, тільки після того, як Генеральна прокуратура відкрила кримінальні провадження. А скажіть, будь ласка, чи затриманий хтось з корупціонерів саме, з можновладців, котрі покривали цього монополіста? Ні. Чи заарештований він? Чи повернути гроші, які він отримав у цього монополіста? 300 мільйонів гривень. Хто заплатив? Бюджет. Хто заплатив? Цей монополіст. Так не корупціонер, а монополіст. Ще раз, да ми всі розуміємо. Ви розумієте, чудово? Що таке корупціонер? Я все розумію чудово. Я розумію, що не треба підміняти одні поняття іншим. Так і підміняйте. Я про це і кажу, що саме боротьба з корупцією примусила повернути монополіста гроші. Чи ви вірите, що цей монополіст повернув гроші просто з власної доброї душі? Вирішив, а давайте державі віддам 300 мільйонів. Ми віримо, що антимонопольний комітет взагалі не працює. Ми віримо і бачимо, що сьогодні зловживання просто колосальні. І це означає, що велика кількість, там, мабуть, слід корупціонерів, якщо у нас сьогодні антимонопольне законодавство хороше, неефективне взагалі в країні. Коли ми бачимо зловживання на зловживання. Оце ми точно віримо. Знаєте, і бачимо. Я взагалі сьогодні спілкувався з представниками антимонопольного комітету. Вони розповідають мені дуже цікаві речі. Наприклад, коли приходять бізнес-омбудсмени на засідання і кажуть, якщо ви приймете рішення, яке буде не до вподоби нашому клієнту, а вони захищають виключно бізнес-інтереси. Вони захищають не саме пересічного українця, а бізнес-інтереси. Якщо ви приймете рішення проти нього, це буде порушенням закону. І ми будемо про це вирішати. Я кажу, як це може бути? Ну, таке не може бути. Мені пояснили на прикладах, як це відбувається. Потім мені пояснили, де є прогавини саме в законодавстві. Я хочу сказати, що комітет – це танк з движком від Таврії. І поки движок цей не замінить, нічого не буде. Це по-перше. По-друге, давайте не плутати ще раз корупціонерів і злодіїв. І корупціонер це злодій, а злодії не завжди. Якщо вас вкрали, якщо у вас щось вкрали, це ж не корупціонер вкрав. Так, якщо вас гаманець вкрали, це корупціонер вкрав вас? Ні. Хоча хоч хто знає, що в тому гаманці. Можливо, корупціонер з міліціонер покрив того, хто вкрав в мене гаманець. Тоді ловити треба, туди ловити треба поліціянта, який вкрив. Всіх? Бо міліції вже немає більше ніж 2 роки. Маємо вже завершувати. Так, прошу, Юрій, дякуємо за участь. Дякую. Так, Борислав Береза, Олексій Гончаренко, Юрій Дерев'янко. Спасибі вам за розмову.